Доброго ранку, на годинку 9, прямий ефір телеканалу ЮА Донбас. Продовжують новини у студії Катерина Тиріна. Вітаю вас і далі про головне на Донбасі. Перевірку міських автобусів та маршруток ініціювали жителі Краматорська. Приводом стала петиція до міської ради, її авторка Інна Пасічник – місцева жителька. Коли петиція набрала 265 голосів, міська влада направила листа перевізникам, аби ті перевірили автобуси. Транспортні средства перевіряються в основному при заїзді автомобілів на ВТП з роботи. Транспортні средства в основному производять заїзд, починає з 17:00. Працює у нас ежедневно по одному механіку. Якщо обнаружується, що у транспортного средства имеются какие-то отклонения по технической части, значить виписується наряд задання. Маршрутки на рейсі перевіряє патрульна поліція. Дивляться документи про техогляд, а також салони. За день оглядають до 30 машин. Так триває операція «Перевізник». Нашим управлением в городе Краматорске, Славянске, было проверено 572 транспортных средства, которые используются для перевозки пассажиров. Из них было выявлено 26 технически неисправных. Также были выявлены отсутствие документов, комплектація транспортних средств, 115 водителей. Операція «Перевізник» у Краматорську триватиме упродовж червня. Стати студентами українських вишів за спрощеною процедурою можуть абітурієнти з окупованих територій Донбасу та Криму. Для цього їм потрібно звернутися до освітніх центрів «Донбас-Україна». На Луганщині один з таких працює при Національному університеті імені Шевченка, що у Старобільську. Ну, у мене не було ЗНО, так як я вже окончила все, вот, здавала екзамени тут вже. Я даже не знала, какие экзамены нужны, честно. Я приехала узнать, но у меня прям сразу очень быстро это все произошло. И спасибо, конечно, что мне рассказали об этом. Я даже не знала, что есть такая программа. Если у детей нет аттестата украинского образца, то они проходят государственную аттестацию по украинскому языку и истории Украины. И в этом нам помогает школа, которая работает вместе с нами. На основании этого им выдается аттестат украинского образца. И дополнительно они сдают третий вступительный экзамен про профільний в залежності від того, яку спеціальність вибирають. Спрощеною процедурою вступу також можуть скористатися переселенці, які цьогоріч виїхали з окупованої території, а також жителі населених пунктів, які знаходяться неподалік лінії розмежування. Аби отримати атестат державного зразка та скласти іспити, потрібно 2-3 дні. На цей період абітурієнти та їхні батьки забезпечуються гуртожитком. Для абітурієнтів на час здачі екзаменів безплатно, тобто їм не треба і батьки поселяются, если приезжают, и студенты поселяются. То есть им не надо думать на это время, где им снимать жилье. Центри «Донбас-Україна» працюватимуть до 28 вересня, 20 липня – останній день подачі документів на бюджетну форму навчання. У Лисичанську презентували фотовиставку «Якби не війна». Вона присвячена українським бійцям і налічує понад 100 світлин. На них поранені військові, жінки на війні, матері, які відпустили своїх синів боронити рідну землю, кохання на війні, а також ті, хто загинув на полі бою. Один блок, 25 світлин – це герої, котрі загинули. Чому тільки 25? Бо насправді книга пам'яті загиблих героїв вже налічує тисячі. Це по кожному представнику з кожної області. Автори проєкту вибирали для того, щоб представити кожну область, бо вся Україна воює і, на жаль, вся Україна несе втрати. Авторами фотопроєкту «Якби не війна» стали волонтери Київського військового шпиталю. Вони доглядали за військовими, а згодом вирішили, їхні історії повинні знати люди. Проходили зйомки, проходили обговорення. Дуже багатьох, хто є в блоці загиблих, треба було питати з дозволу родичів, чи можна їх подавати, бо різні були моменти. Хочу сказати огромне спасибо організаторам, які приїхали до нас
с этой выставкой именно в наш город, который пережил оккупацию. Для нас это не просто слова, для нас это кусочек нашей жизни. Організували виставку представники громадської організації «Львівська народна самооборона». Також лисичанам презентували одноіменну книгу «Якби не війна». Далі виставку повезуть до Покровська на Донеччину. І на цьому в мене все. Більше інформації на нашому сайті та на сторінці у Facebook. Зворотній зв'язок з подіями за номером, що на екрані. Бажаю гарного дня та плідної роботи. Наступний інформаційний випуск дивіться о 14:00. Залишайтеся з нами.